Понад 4 роки повномасштабної війни дедалі сильніше змінюють російське суспільство. Агресія, яку Кремль намагався подати як далеку від звичайних росіян, дедалі більше входить у їхнє повсякденне життя. Водночас соціологи фіксують зростання запиту на припинення бойових дій, щоправда, без переосмислення причин самої війни та відповідальності за неї. Ми дійсно можемо бачити зміни настрою російського суспільства. Дійсно, вони доволі сильно прискорюються в розрізі, якщо дивитися з 22-го року. Прискорення це відбувається з кінця 25-го, початку 26-го. Це також показує наш моніторинг. Ми проводимо соціологічні дослідження в Росії з осені 22-го року. Тому дійсно ми не можемо вже говорити, що росіяни десь далеко від війни. Сили оборони України систематично демонстрували, що ця війна є війною Росії і України, а не війною десь експедиційного корпусу, десь там колонізаторського, як хотілося б росіянам. І відповідно все більшою мірою росіяни це відчувають в своїй буденності. Але бажання припинити війну не означає переосмислення того, чому вона почалася. За словами соціолога, російське суспільство не демонструє масового запиту на визнання відповідальності Росії чи покарання винних. Водночас дедалі помітнішою стає інша проблема – внутрішні суперечності, які можуть змусити Кремль зосередитися вже не на зовнішній експансії, а на власних регіонах. З одного боку, це запит на мир, з іншого боку, це відсутність будь-яких рефлексій щодо природи війни, винуватців цієї війни і ролі цієї війни для самої Росії, а відповідно ця зупинка війни тут і зараз не означає, що росіяни не будуть готові знову ж таки промовчати або вийти на вулиці в разі поновлення цієї війни. А ми розуміємо, що ця війна буде поновлена навіть в разі деякої зупинки. Тому перша і друга чеченська на цьому вчать. Тому я б сказав так, не так швидко, як хотілося, але дійсно процеси доволі сильно прискорилися з кінця 25-го року. Особливо вразливими у цій системі залишаються самі регіони. Саме вони відправляють людей на війну, фінансують її та несуть основний соціальний тягар після загибелі військових. Все почнеться з регіонів, оскільки основну і ексклюзивну роль та визначальну роль в веденні цієї війни, звісно ж, визначає не Москва, а регіони. Це їхні жителі йдуть на війну і гинуть, це їхні бюджети спонсоруються, це на їхніх заводах, на кластерах виробляються ракети, дрони, танки і так далі. Тому саме регіональні бюджети несуть на собі всі соціальні економічні наслідки цієї війни через виплати гробових, через утримання тих, хто втратив кормильця і так далі, годувальника і так далі. Тому чекаємо, поки це почнеться в регіонах. А при неможливості федеральної влади, неспроможності вирішити ці проблеми, звісно ж, почнуться і відцентрові тенденції, тому що навіщо нам цей федеральний центр, який створив нам проблеми і не може їх вирішити? Окремий фактор російської імперської політики – це Крим, який для Кремля залишається символом успішного захоплення території та елементом пропаганди. Півострів важливий для російської влади ще як доказ того, що Москва нібито здатна розширювати свої кордони та нав'язувати свою волю сусідам. Саме тому бажання контролювати Крим залишається важливою частиною російської політики. Наразі Крим важливий для Путіна, оскільки він був єдиною success story в його загарбницькій
політиці, тому що вони змогли захопити Крим доволі швидко, користуючись тим, що в Києві була перезмінка владна, так, і взагалі ніхто не думав, що росіяни не таке спроможні, і фактично утримання Криму є наразі безсенсовим для Росії, якщо вони там говорять про це як військову базу і контроль над Чорним морем, оскільки нинішня війна настільки змінилася, що дрони фактично звели на нівець всю цю роль Криму як там великої морської бази, так, суцільної морської бази. Кораблів новоросійського можуть про це дуже обґрунтовано розповісти.